Йдемо далі. На Херсонщині ворог уперто намагається вибити українські підрозділи з позицій на лівому березі Дніпра. У силах оборони Півдня повідомляють, що протягом минулої доби окупанти здійснили два таких штурми, але обидва виявилися марними. Підрозділи ЗСУ тримаються міцно на зайнятих рубежах. Ну, а тим часом на правому березі річки триває облаштування другої лінії оборони Херсонщини. Будівельники зводять спеціальні загородження, риють протитанкові рови. Усі подробиці військові, звісно, не розголошують, але певний фронт робіт таки показали нашій знімальній групі. Олег – будівельник-монтажник з Херсона. Окупацію рашистами рідного міста бачив на власні очі, тож дуже добре розуміє, наскільки важливо вчасно стримати ворога. Сьогодні чоловік разом із колегами зводить на Херсонщині систему загороджувальних споруд. Допомагаємо нашим воєнним захисникам-захисницям, тому щоб їм було проще, і захищаємо наше населення. Херсонської, Николаївської області. Ми хочемо, щоб наші сім'ї в нашому місті, в наших селах, громадах були спокійніші. Крок за кроком робітники встановлюють серед полів бетонні піраміди. Це так звані зуби дракона. В подальшому такі пастки розтягнуться на сотні кілометрів. Та в разі небезпеки зможуть створити окупантам неабияких проблем. Якщо тяжка техніка під'їжджає до зуба, Він починає перевертатися. І цим краєм він піднімає передок техніки. І тоді вона зависає і далі не може рухатися. Зуби встановлюють у три ряди. Ба більше, в подальшому їх скріплять між собою тросом, розповідає представник підрядника. Троси будуть стягувати всі зуби в кучу. І тоді та техніка, яка предназначена для того, щоб пройти ці зуби, вона теж не зможе їх пройти. Таким чином на Херсонщині за завданням держави облаштовується друга лінія оборони. Перша пролягає безпосередньо по узбережжю Дніпра, тобто по лінії зіткнення, яка простяглася більше як на 200 кілометрів. Роботи дуже багато, залучені сотні людей та з десяток будівельних компаній. Ми цілий рік будували повністю першу лінію і починали другу. Зараз це більш масштабніше відбувається. Це потрібно для того, щоб у випадку будь-яких надзвичайних ситуацій з боку ворога він не досяг своїх результатів. На передньому краї оборонної лінії екскаватор копає протитанкові рови. Вони також потрібні для того, щоб в разі необхідності затримати важку ворожу техніку. Тобто ворогу буде потрібно ще добавочно притягти якісь інші інженерні механізми, споруди, щоб пересікти той ров. Графіки витримуємо. Всі розуміють, що це потрібно зробити швидко. При цьому будують під постійними ворожими обстрілами. І, звісно, усі ділянки, де тривають роботи, заздалегідь обстежуються на вибухонебезпечні предмети. Люди переймаються, всі переживають, однак важність процесу закриває цей страх. Ось у нас і вчора був випадок, снаряди нерозірвані артилерії зночі вже зранку лежать на позиціях, і хлопці приходять, розміновують і продовжують роботу. Працюють без вихідних, бо, кажуть, відчувають особливу відповідальність і за обороноздатність країни, і за її майбутнє. Зараз робітники закінчують облаштовувати систему ходів і траншей, та невдовзі почнуть будівництво опорних пунктів, де, власне, розміщуватимуться позиції військових. І таким чином друга лінія оборони буде укомплектована. Такі фортифікаційні споруди служитимуть, напевно, років 30, я думаю. Бо вони виготовлені із якісного залізобетона, та їхній срок експлуатації приблизно 30 років. З Херсонщини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.